Як черстве ми стали, такими мені скажи. І чому є люди, а я просто в муляжі. Та вогонь все таке сяє в дитячих сумних очах. Любові вони нас ще, тож маємо пробача. А холодний вітер це виною бавив зі скронь. Розривітись познача ослабити бронь. Бачать діти, бачать, бо крізь димі вогонь. Як відділити нам вороже все від свого. Скільки втрат, де мій брат, де мій батько і син. Там ще утрета. Копій, мам! Цукерка вам с Миленкой поделился, да? Да, вам не пихнули. Да, прикрываю. Наклейка классная. Пихнули. Та вогонь все таки сяє в дитячих сумних очах. Любові вони нас ще навчить мене пробача. Спір як гнізда порожні, та птахи не прилітають. А повітря тривожно, та безпечніше місця. Я сльози литиме кожен, хоча сонце ще сяє. Як це стримати можна, коли люди щезають? Але чорні, мов ніч, очі кажуть нещасні. Свою посмішку стрим, сміх чомусь не на часі. Це суворе життя, страх за руку трима. Де дитинство, якого уже нема. Ти щасливий? Так. Це дуже крутий подарунок. Дякую. Вони нас ще, тож маємо пробача. Як черстве ми стали, такими мені скажи. І чому є люди, а я просто в муляжі. Та вогонь все таки сяє в дитячих сумних очах. Любові вони нас ще, навчить мене пробача.